Так, вітаю усіх. Сьогодні ми знову в ефірі з Анатолієм Кондратєвим і Марією Воробець. І ми продовжуємо серію наших передач «Центральна вісь». І розпочнемо ми із запитань наших глядачів. Але спочатку я нагадаю вам підписатися на наш канал і поставити вподобайку, а також згодом поширити це відео, щоб допомогти іншим людям пізнати істину. І розпочнемо ми з такого запитання. Наша постійна дописувачка Леся Дачко пише, щоб проявити матеріальне, думаю, потрібні двоє. Той, кому потрібне це, він має на 80% вірити у це. І другий, який дає надії на це. Тобто тут мається на увазі, що для того, щоб проявити матеріальне недостатньо, скажімо, сили там, волі чи енергії однієї людини. Що скажете, колеги, з такого цікавого запитання? Ну, добре, я розпочну тоді. Ну, взагалі-то, щоб проявити матеріально, ви ж пам'ятаєте, що коли ще нікого не було, там спочатку було там слово, хоча то не слово було, а думка. І потім почало все проявлятися, коли було достатньо до цього енергії і часу, і наміру. Зараз народ у нас дуже такий нестійкий, і тому їм треба двоє, троє, четверо, або взагалі загнати усіх їх в один егрегор, щоб вони всі бажали Кернеса Намери, який вже давно помер, а його ще обирають і приводять до присяги. Мені нагадало це американський фільм «Вікенд у Берні». Подивіться, будь ласка, там приблизно те, що відбувалося з Кернесом. Так сказати, наруга над трупом. Але це вже таке. От, і того зараз, оскільки люди трохи в нас заслабкі стали, відділились від духовності, то їм потрібно двоє, троє, десятеро там, чи взагалі от ціле місто Харків, чи може навіть ціла Україна, чи може навіть ціла земля, як з коронавірусом. Але, в принципі, коли ви досягнете якихось там своїх можливостей, то зможете проявляти і самі. Тут дуже складно відповісти на це запитання, тому що я до кінця його не розумію. Єдине, що я можу сказати, що не було такого, щоб нічого не було. Завжди було. Всесвіт жив, живе і буде жити, існувати. Тому що життя – це безкінечний процес. Процес безкінечний. Немає у нього ні початку, ні кінця. Справа в тому, якщо це конкретно якоїсь особи стосується, це інше. Якщо це стосується життя Всесвіту, то він завжди був. Оці анекдоти про вибух, це просто, це навіть не міти, а це анекдоти. Тому що самі ж учені говорять, що нічого з нічого не виникає, і тут же з нічого роблять Всесвіт. Тобто, зрозуміло, так? Що це навіть не казка, це анекдот. Так от, щоб проявити матеріальне, потрібно двоє. Може, це має на це жіночка, так? Жіночка. Може, вона має на увазі, щоб народити дитину, то треба двоє. Ну це точно. Треба двоє, принаймні поєднати сперматозою з яйцеклітиною. Це гарантовано, що треба двоє. Там чи штучним способом, чи натуральним, але треба двоє. Це факт беззаперечний. Тільки в казках про Ісуса там досить було одного, і Джебраїл ще якийсь там з'явився. Ну, тобто, це вже також казки. Як про Біля Мороза, так і про Ісуса, про того мітичного. Важко зрозуміти, що людина хоче сказати цим. Важко зрозуміти, але якщо б Всесвіт існував завжди. Якщо ми, то ми проявляємо своє тіло, а знов-таки через утробу матері. Я не знаю, як відповісти на це запитання, бо я не до кінця розумію, скажу прямо. Запитання дуже хороше, тому, Олександра, дякую вам за це запитання. І ми так довго до нього йшли, але чомусь не відповідали на інші, а цього не торкалися. І вже сьогодні вийшли на це запитання, тому що от зараз дуже важливий період взагалі, ну такий цікавий період, коли поєднуються ці гірки. І тут виходить, я такий маленький вступ, коли поєднується Сатурн з Юпітером. Завтра. Завтра. І ще в такий день, коли Сонце якби починає свій, ну,
скажімо так, темрява починає спадати і сонце рости. Ну, з 21 по 25 ще сталий період, а вже з 25-го починає більший день. І в такий момент Юпітер з Сатурном зустрічався, зараз ви зрозумієте, до чого ця розмова, Юпітер з Сатурном зустрічався, зустрічався у... 20 років тому. Прошу? 20 років тому. 20, що 20 років зустрічається з Юпітером, але в такий день я маю на увазі, 21 грудня. Розумієте, це було дуже багато років, уточняти не буду, і тому говорять, що це вже Вифлеємська зірка, поєднують це із переходом у еру Водолія і так далі. І тут чому двоє? Дивіться, на осі, якщо дивитися з Землі, ці зірки будуть, як вони ж то на осі далеко один від одного, але на осі від Землі буде виглядати, що вони як одна зірка, тому що вони на одному градусі. Але є люди, які народжувалися в певний період, і в яких, наприклад, діти, які народились в 1996 році, там короткий період з вересня по жовтень, вони, в них на осі цій, в натальній карті є ще Уран, планета. Розумієте? Тобто в цей день іде енергоінформація із, через Уран, це взагалі нова енергія. Через Сатурн і Юпітер цей канал відкривається для Землі можливості. Від те, що це якась Вифлеємська зірка, звичайно, що це не так. Це категорично відповідає. Але те, що у людей, яких Меркурій є, що на цьому каналі, тобто це вже людина несе зовсім іншу інформацію. Тобто ви розумієте, що ці планети вистроюються, і людина в цей час каналізує, незалежно від того, приймає вона це, не сприймає. Тобто якщо в неї закритий канал космічний, то їй буде ну, зле, вона буде агресивна, вона буде якась там, ну, в поганому настрої. Якщо цей канал відкритий, для неї будуть відкриватися дуже великі можливості. Ну, це завжди так є. І тому, якби тут виходить, що планета планеті допомагає прокласти канал до людини, і людина може проявити, якщо вона відкрита. Так само і тут. Вона має на увазі те, що якщо одна людина хоче, але не може, але звертається до іншої людини, котра більше в дусі, і та, що в дусі, ну, вона може, ну, скажімо так, багато чого, то вона якби допомагає їй повірити в те, що та, що, тобто відкриває їй канал можливостей. Оце от вона має на увазі. І тому, якби, для чого потрібно двоє. І тут ще така історія, що вона в чому добре розуміє це питання, тому що є таке, ну, як людина в дусі, то, ну, знаєте, як вам сказати, ніч, все завжди є всесвіт. Але духовність – це виворіт, дух на виворіті всесвіту. Він не знаходиться в матеріальному світі і знаходиться одночасно. Ми є і дух. Тому Анатолій Коноваленко сказав добре, тому що ми є і дух, який проявляє цю матерію. Отже, як ви себе сприймаєте? Якщо ви себе сприймаєте духом, ви проявляєте цю матерію. Якщо ви себе сприймаєте думкою, тоді виходить, що ви надумаєте, але вам потрібні і той, хто може вам допомогти, і ще й, ну, тобто тут треба кілька зірок, щоб проявити, розумієте, цю реальність, скажімо так, вам треба вам допомогти. Ось в цьому плані вона так це все працює. Але насправді, скажімо, у вас є все, у кожної людини. І зараз ці люди, які нові приходять, молоді, нові приходять на світ із прямим баченням, і нові люди, які ще маленькі і так далі, вони дійсно, вони навіть не задумуються над тим, що щось неможливо. Є такі вже. Тобто у них нема розуміння, що вони щось не можуть. І тому інколи
А це особливо, коли вони в минуле життя втілювалися в тонких тілах, це те, що ми говоримо, що тонкоматеріальні сутності. То вони тому біжать, інколи біжить дитина на дорогу під машину, хто знає куди, і мама кричить: «Зупинись!» А він же ж то не знає, що його машина може пошкодити. Тобто, розумієте, є такі зараз ці, і тому в цьому плані, коли людина перестає думати, що вона щось не може, у неї дійсно буде получатися неймовірне. І то, а коли вона ще пізнає свій дух, тоді вже це буде нова ера. А до того нова ера, вона, звичайно, що зараз просувається нова енергія завдяки тим людям, котрі приймають. Котрі не приймають, то тому такий, ну, скажімо, розвиток іде поступовий, тому що приймають дуже одиниці нову енергію. А і тому тут виходить, що один, якби, вище я дає тобі енергію, а людина, як своїм зашлакованим мозком, не приймає її, тому що вона думає, що треба йти і ставати навколішки. Навіть якщо стаючи навколішки, б'ючи чолом в землю, вірити в те, що тобі це допоможе повірити в себе, робіть це. Тобто, ну, розумієте, ви налаштовуєте свою енергію. Якщо вам це допомагає, так. Але вірте в те, що у вас оце є потенціал. Поступово розвивати його потрібно. Чим більше даєте, тим більше отримуєте. Це також працює. От, але це Леся дуже добре, Олександра гарно це все почала цю розмову. Ну, ясно. А як щодо там 80%, 20%, от як вона там щось? Вона думає, що от вона, в неї це так сприйняття. Бо ми ж в тій передачі якраз говорили про цю матеріалізацію. І вона в тій передачі і задала. І тут це питання. І виходить, що 80% – це той, що хоче. Але його не пускає його зневіра до себе, скажімо. Тому що він не знає, що він відкритий для цього Всесвіту. І як це, і як відбувається матеріалізація взагалі. Ідеї, мрії, планів, як це відбувається. І тому він, якби, той 80%, він якби напрямок має, але не вірить в себе, скажімо так. Тому в нього 80%. Той, хто 20%, він просто підштовхне вірити в себе, скажімо так. В себе, в нього, в будь-кого. Ну, тобто, але вірити потрібно в себе. Для того, щоб матеріалізувати свою ідею, потрібно вірити у свій потенціал. Звичайно, що можна підживлятися від егрегора, так як роблять це ті, хто моляться. Вони думають, що це надовго. А людина, котра відкриває свій потенціал, саме вірячи в свою силу і в духовну силу, перш за все, а потім вже і в матеріальну, поступово вона сама рухає цей процес, який дозволяє їй матеріалізувати ту чи іншу ідею. Але це відбувається на матеріальному плані. На духовному плані все є. І тому, коли людина повністю поєднана з собою, так би мовити, то вона спокійна завжди. В неї нема жодної моменту сумніву в тому, що щось буде погано там, чи щось не вийде, чи щось. А все відбувається так, як треба. І тому так, як треба, і відбувається. Получається. Така і матеріалізація. Може, на матеріальному плані, коли вона, жіночка, так говорила, 80-20%, вона мала на увазі 20% ПДВ, бо це матеріальний план. Тому, але я сказав би так, що якщо говорити про духовний рівень, то я нікого не хочу образити, але бездуховність у нас 95-97%, а десь 3-5% – це духовний рівень людей. Це дуже мало, але іншого не дано. Хоча я казав, що сьогодні не дано, але працювати над цим треба. Над цим треба працювати. Працювати не в церкві, а працювати перш за все над собою. Тому нещодавно і Марія мені лайкнула в Фейсбуці, треба всіх любити. Любити треба перш за все себе. Якщо ти будеш любити себе, ти будеш ставити за себе критично, а якщо ти будеш ставити за себе критично, ти зрозумієш, в якій ти халепі знаходишся, і будеш шукати вихід. Якщо ти будеш когось любити, а себе принижувати,
Оце є менша вартість. І, на жаль, у нас розповсюджена така практика. Всі люди вважають себе, ми недостойні, ми не гідні, ми слабкі, от вони, і через це і ми маємо те, що маємо. Тому, люди добрі, шановні українці, поважайте себе, пам'ятаєте, як казали наші пращури, шануємося, бо ми цього варті. Дякую. І я хотів би дещо ще трошки додати сюди таку тему, що, як там казали, що ваше місце в ієрархії визначає ваша несвідомість, якась така прислів'я якесь є. Да? Тобто, дивіться, є два способи мінімум матеріалізації. Перший спосіб – це так званий знизу, на мій погляд, інший спосіб – зверху. От знизу – оце вам треба там зібратися в десятером чи двадцятером і зібрати ту енергію нещасну, що там іде, яку всі собі позакривали, і спрямувати її на матеріалізацію якоїсь речі. Об'єднатися там, ну, як я кажу, от зараз це телебачення об'єднує всіх тут, всі там, то вони там когось клянуть, то ще за кимсь біжать, то когось хвалять, то зрада, то перемога. Таким чином цю енергію збирають і спрямовують майстри спеціальні, які зараз керують тут кругом у різні речі. І інший спосіб матеріалізації. Тобто, якщо багато людей от зараз, наприклад, хоче хворіти, вони сидять вдома, бояться, ви бачите, да, то чим далі, тим гірше все. Уже й новий мутуючий штам віруси пішов і все решта. Да? І його ви створили своїми цими думками, цим страхом захворіти і всім решта, оцім, щоб було таке. І інший спосіб матеріалізації речей – це коли ви знаходитесь зверху. Ви бачите оці всі події. По-перше, то, що Марія казала, що вам там нічого не загрожує і все відбудеться тільки найкращим чином – це правда. А чого так відбудеться? Того, що ви там творець. І ви дозволяєте певним подіям траплятися, а певним подіям ні. І таким чином, дивіться, от, коли ви створюєте якусь тут річ за допомогою своєї енергії, тобто ви там, наприклад, хотіли там, да будь-що матеріальне там, ви весь час там і молитесь там на нього, там, і людей залучаєте, що вам допомогли енергії 20% і 120%, і всі вам допомагають, і врешті-решті у вас з'явилась машина. Ну, тобто, по всіх правилах у вас би її, наприклад, не повинно було бути, але ви там, всесвіт зґвалтували, і він вам цю машину таки підігнав. Оце перший варіант. Ясно, що у вас будуть тут і кармічні наслідки того, що будь-яке енергетичне втручання в гармонію Всесвіту, воно призводить до відповідальності. І інший варіант, коли ви дозволяєте подіям траплятися. Тобто у вас є, що все, що ви хотіли, і ви ніякої карми цього не зробляєте. Але це трохи інший духовний рівень. Тобто знизу і зверху. Два варіанти. Саме так. Тут тільки так працює. Справа в тому, що людина, котра не те, що не бажає цього матеріального, а знає, що все відбувається на благо, і от її там певна ціль, яку вона розпізнала, що вона повинна зробити, вона якби матеріалізується поступово, так, у світ. Тоді відбувається так, що навколо неї появляється там певні люди, якісь обставини, такі, що матеріалізується і все навколо неї. І тут, знову ж таки, бачення. Анатолій Кондратів дуже добре, чітко визначив, що якщо людина не любить себе, вона нічого не зможе матеріалізувати, добитися і так далі, тому що це однозначно так. Але коли вона полюбить і пізнає себе, вона тоді полюбить і пізнає всіх. І не буде винятку. Це вже до кінця. Я думаю, що це ми ще будемо розкривати. І перейдемо до іншого запитання. Тут цієї ж самої глядачки нашої Леся Дацько. Якщо людина досягнула просвітлення, надіюсь, що зі мною це сталося завдяки саморозвитку, і відчуваю, що мені цього мало, я з жадібністю слухаю і дивлюся ролики з кожного, черпаю щось нове. Але то не то, чого потребує моя душа. Дознань і щирого побажання, благодаті для всіх. Розумію, що ще потрібна якась фізична дія, що в цьому процесі має брати участь і моє тіло. Чи це робота душі і уяви, а тіло тільки треба усмиряти, печати голосу совісті, хоча навчитися цьому – то велика праця. Марія, я в захваті від вас і поклоняюся глибині знань ваших, звідки ви їх черпаєте, миру, любові, добра і правди. Бажаю вам
вашій групі ви несете світло. Ну, по-перше, Леся, якби ви досягли просвітлення, то нам би не, вам би не цікаво вже були ні наші передачі, ні які інші там. Ви все знали би без передачі, без нічого взагалі. От це перше таке. Ну, ви б знали, оці всі запитання, які ви задаєте, ви б на них зразу мали відповідь, на всі. І не треба було б вам їх задавати. Тобто це перший признак. Якщо ви ще когось щось питаєте, то до просвітлення вам ще трохи треба, ну, далеко йти. Розумієте, да? Це не то, що це, ну, бачите, його можна легко спутати з его. От егоїст теж нікого нічого не запитує. Він вважає, що він вже все знає, якби, і він тут один правий, що я один тут Д'Артаняна, вокруг мене всі негідники. Оце теж такий варіант. Тобто тут може бути і в одну, і в інший вік спрямуватися це все. Але зрештою, ну, просвітлена людина, вона нікого нічого не запитує, вона все знає. Її запитують. Я запитую, да. Там цікаве запитання. Марія, де ви берете ці знання? А я точно знаю, де Марія бере. В неї є мішок. Там в коморі є мішок, і вона поступово його черпає, черпає, черпає ці знання. Але мішок не зменшується, як у Ісуса хітом, пам'ятаєте? Як його наділи в дитинстві, так він ріс разом з ним. Так і в Марії мішок цей. Вона там черпає, черпає, черпає. Я підглянув якось, я точно знаю, що вона так робить. Приймайте як нормальний гумор. Дякую. Ні, ну, ми вже якось це питання обговорили, звідки Марія черпає. Ну, вона, я думаю, і сама скаже, але взагалі то все є в Всесвіті. Просто ви, якщо ви задаєте запитання, то ви таким чином, ну, ці слова являються кодом, ключом до рівня знань, до якого ви хочете, ну, підключитися. І, в принципі, раніше чи пізніше, ото, знаєте, така, що є прислів'я таке, є російське ще, чи українське, не знаю, що все таємне згодом стає проявленим. Тобто, якщо ви якесь запитання задали, ви обов'язково на нього отримаєте відповідь згодом там. Все залежить від того, наскільки ви... Головне, що задаєте. Головне, що це питання виникає, воно тоді... Це вже пів відповіді, це вже основна частина від запитання. Інколи ота людина, котра задає мудрі запитання, вона просто в каналі. Вона вже відкрила в собі можливість усвідомлювати такі високі вібрації. А можна я зачитаю сьогодні буквально одну дуже цікаву фразу? Все просто, все просто. Примітивно – це нерозуміння того, що все просто. Намагання примітивного осягнути просте породжує складне. Чим більше примітивне намагається пояснити просте, тим більше воно його ускладнює. Зараз я все більше ускладнюю просте, намагаючись пояснити його. Знаки і сигналісти Сансном Бове написав. Ось. Так що тут дуже велика глибина. Світ простий, не треба ускладнювати його, це правда, і не створюй собі проблеми. Не створюй собі проблеми, тут дуже просто все. Да? Ставиш запитання, прекрасно, поставив запитання, знай, що ти отримаєш на нього відповідь. Звідки? Це друге питання вже. Але отримаєш точно. Але треба ставити відверто, чесно. Не просто запитання, де мені взяти автомобіль там, чи пачку доларів, а запитання житейське особливо, моментально приходять відповіді, і просто треба вміти, дуже нам такий момент цікавий, довіряйте собі, коли ви отримаєте відповідь на це запитання, довіряйте собі, я сам на собі перевірив, що дуже часто не довіряють, от, ну, чого мене це запитання? Приходить відповідь. Та не може цього бути. Та не, та це, та це витір мого мозку. Тобто, людина не довіряє собі, а не довіряючи собі, вона не має відповіді. І оце дуже часто відповідь приходить, але ми не довіряємо собі. А це знов-таки елементи меншовартості. Довіряйте собі, і тоді все будете знати. І тоді для вас шлях до просвітлення відкритий. Ну, тут не тільки собі, тут взагалі є. З цього приводу анекдот, коли один там молиться Богові і каже, ну, що я тут весь час такий нормальний, там, всі там храмони виконую і все, а ти мені ніяк не даси там грошей, я тебе скільки просив, а ти мені не даси. А ти каже, як не даю, я ж тобі писав, заробіток в інтернеті від $1000 в день, ти ж до разу навіть не перейшов по силці, говорить. Це так само, як купиш хоч лотерею, так?
Ну так, ви хоч це анекдот, так. Можна і конкретно розкласти оці всі ваші по пунктах буквально. Ну, я не бачу сенсу. Я думаю, що ви прочитаєте своє запитання, Леся, кілька разів. І подивіться, що ви запитуєте взагалі. Я думаю, що ми на це все відповіли, хоча можемо конкретно сказати. Наприклад, що не досягли ви просвітлення, якщо ви хочете. Ніякого. Я ще не досяг цього просвітлення. Анатолій Кондратєв теж старається, розумієте? Якби. Це я така... буду старатися. Ну, не буде довго. Я думаю, що ми швидше його разом подолаємо. Так що таке. І переходжу до наступного запитання. У нас наступне запитання від Андрія, нашого постійного дописувача, щодо кровообігу енергії в Всесвіті. В минулій передачі ми його трохи розглянули, але не закінчили. Того вирішили ще раз на цьому питанні зупинитися. Як рухається взагалі енергія? Я, мені здається, що я на такому приземленому рівні пояснював у себе в постах, як рухається енергія. Причому це довго пояснювати. Я в своїй пості описав чітко все, як працює ця енергія, через світи мирності проходить, і як повертається, і так далі, і так далі. Краще би йому вийти на мою сторінку і там почитати. Там все у мене розписано. Тому що сьогодні пояснювати на пальцях досить важко. Хоча, може, пані Марія пояснить якось. Енергія. Енергія насправді, от він добре там описав, що ніби людина віддає енергію завдяки цьому, і вона спочатку віддає егрегору, ну він, це його уява про, вони підтримують, вони далі його всесвіт. Справа в тому, що людина як імпульс, котрий народжений з гори, скажімо так, через дух, так? Вона сама створює свій всесвіт, так би мовити. Тому що от саме рівень її енергетичного імпульсу, який вона може при втіленні з неї виходить, на тому плані вона і народжується, так би мовити. Розумієте? Вона на тому плані і втілюється, так би мовити. Який імпульс іде від її духу, на тому плані вона втілюється. І тому виходить, що наші духи всі втілилися на землі. Так, бо ми зараз спілкуємося. І от тут виходить, вам дано шанс, Андрію, через цей імпульс спізнавати цей план свідомості. І тут працюють енергії так. На іншому плані працюють по-іншому. Але ви, як дух, можете змінювати цей план. Тому що цей план суто своїм сприйняттям. І тому ми говоримо, що в кожній передачі через сприйняття ідеї зміни реальності. Якщо ми будемо розвивати своє сприйняття, а саме затверджувати те, що ми є дух, реальність наша, а загалом, а потім всього, всіх буде змінювати. І це тільки через сприйняття, яке допускає все більше енергії в той імпульс, скажімо так. Тому що яйце розбивається зсередини. І слід розуміти, звичайно, що ми в тіло фізичне, воно втілене в цьому коконі земному. І воно має певний діапазон існування, там, звуку, частот і так далі. Але чим більше людей будуть вносити через цей імпульс енергії, тим діапазон існування буде розширюватися. І що зараз відбувається? І це відбувається на кожній планеті, котра або розвивається, або деградує. Ми знаємо, ці йоги, це все. Це все відбувається через свідомий дух, через мудрий дух. Зміна реальності відбувається через мудрий дух. Тому що якби ця тваринна атмосфера і так далі, вона змінюється завдяки втіленню також мудрого духу на тій певній реальності, в тій сфері існування, які от зараз Земля, а потім там все щось і так далі. І чим більше ви розвиваєтесь, тим більше ви поєднуєтесь із, ну, ви поєднані просто від того, що ви розвинуті, із
іншими планами буття і так далі. І це і ця енергія все більше поступає до вас. А поступає до вас вона від вашого ставлення до світу. І скажу з власного досвіду, навіть коли у вас, а це найбільше енергія поступає, тоді, коли людина, коли її стараються принизити, а вона співчуває тій людині, котра її принижує. Це в такому на побутовому рівні. Чим більше людей йде проти вас, ну, скажімо, у бажанні дарувати всім добро і світло, так і далі, а ви не осуджуєте цього всього, цієї ситуації, не осуджуєте ситуацію, а приймаєте її, дякуєте їй і продовжуєте наділяти цей світ цією посмішкою, цим добром і так далі, тим більше у вас буде, ви будете могти цю енергію втілювати в життя. Це такий процес енергетичний. Це доповнити двома словами Марію, коли вона сказала, що відповісти з посмішкою. Це так само, як характерник убивав з любов'ю. Убивав з любов'ю. Ви чуєте, як звучить цікаво? Але він не хотів убити. Ні, він допоміг йому, от протилежній цій сутності, допоміг не напрацьовувати карму. Тобто він як поступив, як учитель поступає. Але тут у мене є одне зауваження, я хотів би, щоб люди розуміли. Будь-яка енергія, коли йде в Всесвіті, вона в собі несе інформацію. Ну це як телефонна лінія, там іде електричний струм, але там є і інформація, певна кількість бітів, байтів і так далі, і так далі. Тому, тобто швидкість і так далі, і так далі. Тому ви маєте розуміти чітко, що енергія без інформації не існує, інформація без енергії не існує. Це перше. Друге, от ви чітко маєте другий закон пояснити, ну, другий закон термодинаміки, між іншим. Нічого не виникає і нікуди не дівається. Жартома, ми коли студентами були, ми казали, таке переходить з одної кишені в іншу. Тобто чітко треба розуміти, нічого ні звідки не виникає, і нікуди не дівається, і не можуть з точки створити Всесвіт, а з Всесвіту точку. Нічого, все розвивається, все. Є елементи деградації, є елементи розвитку, але все живе і все працює. Інформація працює, інформація створює цей Всесвіт, інформація не створює, вибачайте, він створений завжди, був, є і буде. Дає можливість їй Всесвіту підніматися. Підніматися. І ми постійно, ви ж розумієте, якщо подивитись на тисячу років назад, люди знали набагато менше і не володіли такою кількістю інформації, як зараз. І я між іншим, своїм студентам розповідаю, що я читаю ще і електроніки, і електротехніки, ще й інформатику для другого курсу. І там я розповідаю, що хто володіє інформацією, той володіє світом. І привожу їм приклад з Саїбабою, котрий умів створювати, змінювати просторо-часовий континуум і рухатись в ньому і вперед, і взад. Це дуже важко зрозуміти, але я це знаю точно, що він так міг, і це справді так. Тому людина володіє інформацією. Люди добрі, ідіть до інформації, відкривайтесь до інформації. Мої так сказали, якщо ви будете відкриті, ви будете поступово мати все. Якщо ви будете закриті, а ми в своїй більшості закриті, закриваємося у свою мушлю. І тому ми, як казав один наш колишній лідер, скіглимо, а потім скіглимо. Так от не треба скігляти, відкривайтесь для світу, для Всесвіту, для людей, не ховайтесь. І таким чином ви досягнете чогось нормального в своєму житті. Дякую. Ну, я ще хотів би додати пару слів стосовно того, як взагалі рухається енергія. Дивіться, от, наприклад, скажемо, що
от людина, вона сприймає, ну, багато різних енергій на той пласт, на який вона налаштована, то вона сприймає і випромінює навколо себе. І відповідно навколо неї змінюється світ, ну, матеріальний я маю на увазі. От дивіться, от ви приїжджаєте в Карпати, там кругом росте мох, гори, там ростуть дерева такі, так, і весь час там іде дощ, який сприятливий до цього моху. Цей мох не може рости на півдні країни, так, і ці дерева не змогли б рости на півдні, тому що для них там несприятлива обстановка. Тобто, якщо навколо вас тут якісь там люди кучкуються, чи якісь хвороби, чи якісь обставини, то ви таку енергію випромінюєте, і воно біля вас, ви її живите цією енергією, розумієте, так? От, і в принципі, ми в минулій передачі говорили стосовно там християнської церкви, де всі повинні бути смиренні, там на колінах стоять, тобто, щоб цю енергію, яка йде через вас, високовібраційна, вібрації понизити. Точно так же ми могли би ці вібрації повисити, коли б ми цю енергію перетворили на якусь любов, на щастя, так? І таким чином би світ піднімався. Тобто є шлях і туди, і туди. У кожного, як цю енергію змінювати, яка через вас іде. Ну, і чим ви більше піднімаєте свої вібрації, тим більше вам пласти відкриваються, і таким чином, піднімаючи себе, ви піднімаєте оцей матеріальний світ, у якому ми всі живемо зараз. І того я би, ну, то чого ми ці передачі і робимо часто, для того, що, ну, мені, наприклад, дуже набридло в цьому, в цій брехні жити серед цих от лицемірів, там, які мертвих чуваків обирають мерами. І для всіх це видається нормальним. Я би хотів, ну, от, більше однодумців, які би все-таки, ну, розвивали себе і йшли вверх, і таким чином ми витягнемо цей світ в кращі якісь обставини. На цьому, мабуть, я б хотів би завершити цю передачу. Чи ти ще хочеш додати, Марія? Два слова. Може, вірша ще? Ну, вірша. Ну, давай два слова спочатку. Два слова. І знову ж таки, яйце розбивається зсередини. У вас є все для того, щоб це яйце спочатку розширити, той кокон, в якому знаходиться сприйняття, а далі енергетично наповнити до такої степені, що воно буде працювати на ваш розвиток і далі процвітання в плані духовному, матеріальному і так далі. Тому що матерію невірно трактують ті, хто уявляє, говорить про те, що матерія, ну, що таке матерія взагалі? Для того, щоб просто людину зловити у пастку цієї матриці, котра робить людини раба. От. І тому наша енергія дозволяє нам багато спочатку через усвідомлення, а потім дуже багато. Ось. І ми таким чином, а це є, скажімо, колись Менделєєв написав табличку, яка йому прийшла у вісні. І перший елемент – це був ефір. Ефір – це є та субстанція, котра якраз породжує цю матерію. І от ми всі складаємося з ефіру, все складається з ефіру. І чим більш високовібраційний ефір, тим більше ми духовні. А ця висока вібрація йде зсередини нашого серця, як ми знаємо, цей канал. І через канал, через вище я наше, через абсолют і так далі. І тому слід бути в цьому резонансі, налаштовувати себе на прийняття, на радісну хвилю. Як ми знаємо, є така наука, хвильова генетика, вже Гаряєв давно відкрив її, але хоча він вже відійшов з цього світу, щось там намішали, як завжди, всім науковцям, які йдуть в прямому шляху, їх якось забирають, або вони зникають, або хворіють, або ще щось, щоб не давати інформацію. Отже, розвивайте себе, дозволяйте собі творити радість, добро, любов, щастя. І ще два слова про церкву. От взагалі дивіться, якби ви йдете, кожен наповнений енергією, але хто не користується, то енергія не зникає. Її доять з вас у всіх видах церков.
якщо як корова, от вона йде, в неї вимя повне, та, їй важко йти, нести погано. І тому багато людей, коли ходять в церкву, кажуть, ой, я так помолився, мені таке полегшення прийшло. Ну, понятно, вас звільнили від цієї енергії, яка у вас застоялася, яку ви не хочете використовувати. От, і таким чином ви відчуваєте полегшення. Я колись одній людині сказав, що ви, коли йдете в туалет, ви теж відчуваєте полегшення. От так точно і в тій церкві з вас подоїли, і розумієте, от, і використовуйте самі, це дається вам, а не церкві, нікому. Використовуйте свою енергію самі, оце, що я хотів вам сказати. Маленький вірш напослідок, такі про творення матеріальні. Добре? Дуже коротко. Але це хоч про осінь, але воно має інше значення. Ви зрозумієте. У день наш золото війшло, блищить роса на кромці сосен, блакиттю цілувала осінь на мисто вуст, тремке чоло. У день вірвалась благодать, чарує барвами привітно свята гора, немов би діти, фарби розтраскали у ряд. Так грає кольорами ліс, таки гуртуються в громади, сміється вітер до упаду, та пора дарує злота віз. От так, щоб нашій Україні пора бувала злота віз. Ну що ж, тоді на цьому вірші, Марія, дякую тобі за нього. Ми будемо завершувати цю передачу. Шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, ставте не схвайлики, схвайлики, що вам там до вподоби більше, і поширюйте її серед однодумців ваших. Можливо, ми розширимо коло їхнє, і тоді заживемо краще. Щасти усім! Гарного настрою!